Сьогодні, 12 квітня, виповнюється 111 років із дня заснування найстарішої української скаутської організації «Пласту». Офіційним початком «Пласту» вважається перша присяга 12 квітня 1912 року у Львові. Сьогодні «Пласт» – це організація, яка сприяє всебічному патріотичному вихованню і самовихованню української молоді. Діє в багатьох країнах світу та об'єднує пластунів України і української діаспори. Подружжя переселенців із Херсону створили та очолили осередок пластового руху на Рівненщині. Як повідомила співзасновниця «Пласту» в Дубні Любов Слюсар, її донька відвідувала «Пласт» у Херсоні ще до повномасштабного вторгнення. Після переселення на Рівненщину виявили, що найближчий пластовий осередок від міста, в якому їх прихистили, знаходиться за кілька десятків кілометрів, тому і вирішили організувати скаутський рух у Дубні. Зі слів голови окружної «Пласту» Ради Олександра Денисюка, аби підтримати нових очільників та до 111-ї річниці дня першої пластової присяги до Дубна з'їхалися пластуни із Рівненської та Тернопільської областей. Слухаємо прямомову Любов Слюсар. У нас на зараз є два виховника, ще ми шукаємо, дуже треба нам виховник для юнаків і юначок. Зараз у нас вже є 22 дитини. Пласт взагалі важливо для розвитку українця, щоб стати патріотом, людиною України. Треба мати в серці цю Україну, і пласт це виховує. Зі мною поруч у студії Олександр Денисюк, голова Рівненської окружної пластової ради. З ними поговоримо взагалі про історію пласта і про те, як зараз він працює. Доброго ранку, пане Олександре. Доброго ранку. Дякую, що прийшли до нас у студію. Пане Олександре, 111-та річниця, як прийнято в пласті святкувати ваші події, дати такі собі своєрідні дні народження організації? Так, дійсно, пласт має фактично свій день народження, ми святкуємо 12 квітня, в день першої пластової присяги. Хоча, як говорять наші історики, що організація почалася ще раніше, але має пройти певний час, щоб скласти присягу, тому що присяга – це є найважливіше для кожного пластуна. Ми складаємо її один раз, і вона є на все життя. Цьогорічне святкування – воно проходить, скажімо, як і минулорічне, в боротьбі. І, відповідно, цьогорічним гаслом святкування 111-ї річниці є «Не зломимо своїх присяг», тому що це дуже важливо для нашої організації, коли діти складають оцю присягу. Вона звучить як «бути вірним Богові Україні», один із таких речей. І фактично «не зломимо своїх присяг» – це те, що ми показуємо, що ми залишаємося до кінця вірними Богові Україні. І в сучасній війні ми маємо, скажімо так, нових наших героїв, пластунів, яких відзначає президент, і тих, які воюють в складі Збройних сил України. І, на жаль, маємо вже 30 загиблих. Скільки взагалі зараз воює? Близько 500 пластунів, вони знаходяться в різних підрозділах Збройних сил, назвемо так, сил оборони. Знову ж таки, ця кількість варіюється, тому що когось так само призивають на службу, хтось пішов добровольцями. Для всієї організації це стало викликом, тому що ми підтримуємо одне одного. Це одна з важливих таких речей – підтримати своїх. Пластуни завжди стараються гуртуватися спільно в якихось підрозділах, тому що ми звикли відчувати плече свого товариша. Але водночас ці 500 людей – це фактично, як є гімн Пласту, «Цвіт України, краса» – це отой цвіт України. Ці люди, які, скажімо так, які були виховниками, які працювали з дітьми, які, знову ж таки, пройшли систему виховання Пласту. Досить часто ми говоримо, що з нашого боку українського воюють найкращі. І аналогічно найкращі воюють, скажімо так,
зараз. Тому ця річниця Дня пластової присяги, вона для нас знову ж таки важлива, тому що вона для всіх нас ще раз актуалізувала те все, про що говорить наша організація. Про плекання тої генерації, тих лідерів, які будуть працювати на благо України і які в критичні моменти будуть брати на себе відповідальність. Пане Олександре, от ви згадали такий термін «система виховання». Як ті навички, які діти, молодь отримують в пласті, вони знадобилися на фронті при таких обставинах, так, під час війни і взагалі в цивільному житті? Ну, скажімо так, що оскільки пласт надає велику кількість практичних навичок життя в природі, виживання, тому в надскладних умовах, в яких перебувають наші військові, скажімо так, наші вихованці, які пройшли систему цього виховання, вони легше це все переносять. Тому що, знову ж таки, вони проходили щось подібне на пластових таборах, вони звикли до того, що може бути холодно, може бути десь там щось трошки некомфортно, що самому треба про себе подбати. Вони знають, яке спорядження для себе знайти. Плюс-мінус вони знають якісь тактичні речі. Вони знають, як діяти в ситуаціях, коли когось поранило, тому що досить часто, ми знаємо, є такі проблеми. І найголовніше, що колись, скажімо так, було таке слово, що пласт плекає провідників. Ну, для сучасної людини це складне слово, через те ми говоримо, що пласт виховує майбутніх лідерів. І це дуже важлива якість. Ну, допустимо, у Збройних силах, зокрема, це не боятися брати на себе відповідальність у критичних ситуаціях. Тому що часто трапляються різні ексцеси, і саме ми вважаємо, що наша система цінностей, вона дає таке от підґрунтя. Як змінилася взагалі діяльність осередків пласту після повномасштабного вторгнення Росії? Скажімо так, що як на всю державу, так і на нашу організацію це дуже сильно вплинуло, тому що певний час ми всі повністю переключилися на підтримку фронту максимально. Знову ж таки, частина дітей наших, вони виїхали за кордон. З батьками, зрозуміла річ. Частина активних виховників пішли воювати. Далі, частина наших осередків, які знаходились на сході України, на даний момент перестали функціонувати, тому що багато кому здасться дивним нам на заході України, але до 2014 року пласт діяв в місті Донецьк, і теперішній голова пласту Станіслав Андрійчук, він походить з Донецька, це його рідне місто, от він був пластуном з Донецька. Ми мали активні осередки в Сєвєродонецьку, зрозуміло, що зараз цього немає, діти виїхали. Ми мали потужний осередок в місті Авдіївка, який був не лише осередком пластового руху, але фактично осередком такого українського культурного життя в цьому місті. Ми з Рівного співпрацювали із пластунами з Авдіївки, спільно проводили якісь там заходи і тому подібне. І, скажімо так, зараз, знову ж таки, організація перебудовується, ми стараємося продовжити нашу цю роботу, тому що в кожного з тих, хто залишається зараз в тилу, у нас є обов'язок перед тими, хто зараз на фронті. Ну, пане Олександре, от, власне, я пригадала на початку нашої розмови, що стартом, таким початком в Україні пласту вважається дата 1912 рік, так? Так. Власне, після того був Радянський Союз і всі ми знаємо піонерський такий рух. Для тих, хто мало знає про пласт, давайте пояснимо, чим концептуально, ідеологічно і різноманітно взагалі відрізняються ці два рухи. І про що взагалі пласт? Яка ідея пласту? Знаєте, я дуже радий зараз, що пласт перестали асоціювати з піонерами, тому що коли я приходив в організацію, це близько 15 років назад, то
коли ти говорив пласт, тобі говорили, о, таке як піонери. От зараз дебільше говорять, о, таке як скаути. І ти такий, ого, ну це вже зміна відбувається. Отже, пласт, він є скаутською організацією. Коли в 900-х роках заснувався скаутинг, він дуже швидко поширився по цілому світу. Чому? Тому що не було якихось таких організацій для дітей та молоді, які би їх виховували. Тому що, та, британці, вони думали, як виховати доброго громадянина, скажімо так, який буде воювати за імперію, буде гарно підготований. А поневолені народи, такі як на той час Україна, Польща та інші, вони хотіли також виховати доброго громадянина на певних ціннісних засадах. І оці ціннісні засади, вони є важливими, скажімо так, чим вони відрізняють там пласт від тої піонерії, яка була штучним утворенням. Просто взяли напрацювання скаутингу та пласту і створили своє штучно. Також у них були хустинки. Чого червоні? Тому що червоний прапор. Ну, все ж логічно. Далі. Є в присязі пластуна допомагати іншим. Окей, ми зробимо якийсь там тимурівський рух, де діти там щось ходять і допомагають. Але немає оцієї серцевини важливої, яка основувалась на християнських цінностях і на любові до своєї батьківщини. Тому що Радянський Союз не був якоюсь батьківщиною, тому що ніхто не розумів, що це, як це любити Радянський Союз. Можна любити свою батьківщину, Україну, наприклад. Там в Польщі люблять Польщу, в Англії люблять Англію. От, і це дуже важливо. Це таке зрозуміло для кожної дитини річ, коли вона приходить тільки в організацію, ще маленька, і ти їй розказуєш про любов до батьківщини. Вона це цілком розуміє. Ти їй говориш, що щоб бути хорошим пластуном, треба допомагати іншим. Це ж зрозуміло, зрозуміло. Але тут немає штучності, тому що, знову ж таки, пласт, він іде на прикладі, скажімо так, як і скаути, на прикладі дорослих. Тобто, якщо я щось розказую для своїх юнаків, для своїх вихованців, то вони точно знають, що це саме я і роблю, що це я не вигадую там щось. В організації дуже близькі стосунки, наприклад, цілі генерації, скажімо так, вихованців, допустимо, в мене є хлопець, який був моїм вихованцем, коли я навчався ще в університеті. А зараз він вже сам має гурток дітець, тобто нова генерація. Така спадковість. Так, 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 так. От цим ми фактично відрізняємося, те, що ми маємо важливі цінності. І немає любові до партії такої ефемерної, звичайно, що. Добре, пане Олександре, дякую вам за цю розмову, дякую за те, що завітали до нас у студію. Ну, а про 111-ту річницю від створення в Україні руху «Пласт» ми говорили з Олександром Денисюком, головою Рівненської окружної пластової ради. Ми продовжимо після новин у цій студії.